Близько першої години ночі 14 червня 2014 року мешканці Луганська почули вибух великої сили, а спалах осяяв півнеба. Вранці стало відомо, що над Луганським аеропортом був збитий військово-транспортний літак Іл-76. Дев'ять осіб екіпажу і 40 десантників на його борту загинули. Вранці в Києві була аномально сильна злива. Дивно, але кожен раз після великих втрат в зоні АТО, після засідок і обстрілів, на ранок йшов дощ. Незважаючи на спекотне літо, сама природа оплакувала загиблих. Це 9-та серія фільму про АТО «Історія війни». Ми намагаємося розібратися у ході антитерористичної операції на сході України, вивчаємо її причини та результати. Яке відношення до цього всього має Російська Федерація? І як протистояння України з Росією впливає на Європу? Війна – це продовження політики. І логічно, що зброю слід застосовувати лише у тому випадку, коли всі інші засоби вирішення конфлікту вичерпані. Однак, якщо злодій у темному закутку бажає відібрати ваше життя, немає іншого способу вижити, окрім як дати йому гідну відсіч. Вбиває не зброя, а люди. Але навіть зухвалий розбійник перед нападом засумнівається і добре подумає, якщо ви озброєні. Знаючи, що отримає адекватну відсіч, ні вуличний злочинець, ні держава-агресор не вступить у бій. І тому сама наявність військ на позиціях вже важлива. Усю весну 2014 року російські регулярні війська маневрували в небезпечній близькості від державного кордону. Цей факт змушував українське командування до розпорошення сил на кілька напрямків. Крім вирішення завдань у самій зоні АТО, армія спішно посилювала весь кордон з Російською Федерацією і Придністров'ям. Слід враховувати, що на території цієї невизнаної республіки і досі дислокований російський військовий контингент, який раніше називався 14-ю армією. Українська армія перебувала в процесі мобілізації та відновлення. Брак сил і засобів був катастрофічним. Під тиском загрози гібридної збройної інтервенції у держави Україна було всього два варіанти дій – капітулювати і в підсумку померти після розчинення у новій версії Радянського Союзу або боротися за виживання. Вже мовилося раніше, що без контролю кордону будь-яка боротьба з проросійськими терористами на сході України – це марнування людей і ресурсів. Володіючи значно більшими запасами озброєнь, Росія без проблем відновлювала втрати бойовиків у людях і техніці. Ще наприкінці травня 2014 року на околицях Луганська почали концентруватися підрозділи Національної гвардії та Збройних сил України. Стратегічний план передбачає відновлення контролю над державним кордоном. Одним із засобів вирішення цього завдання було накопичення військ в аеропорту Луганська і потім удар назустріч тим підрозділам Збройних сил України, які рухалися вздовж кордону з півдня. Але щоб розчистити і, головне, утримувати сухопутний коридор до аеропорту, банально не вистачало сил. Саме тому і було прийнято рішення використовувати для поповнення гарнізону Луганського аеропорту транспортну авіацію. І поки армія займалася оточенням Луганська і готувала операцію зі звільнення Лисичанська, було здійснено 27 успішних польотів. У ніч на 14 червня три літаки Іл-76, маючи на борту по три бойові машини десанту, боєкомплект, продовольство і 40 солдатів, попрямували в черговий рейс. Перша машина зробила успішну посадку, незважаючи на те, що до того моменту аеропорт вже був знеструмлений і навігаційне устаткування не працювало. На посадкову глісаду зайшов другий борт. І тут варто відволіктися і згадати один важливий момент. Гібридна війна стирає межі між військовими і цивільними, порушуючи усі правила і засади.
В реальній бойовій ситуації, як, наприклад, у тому ж Афганістані, район заходу на посадку варто було б зачистити, обробити реактивними системами залпового вогню, лісопосадки та інші місця, де теоретично міг ховатися ворог, а потім підчистити територію вертольотами. Однак територія Луганської та Донецької областей густо заселена, і ні про яке розчищення шляху градами не могло бути й мови. На відміну від армії Російської Федерації, яка буквально зрівняла з землею місто Грозний у 1995 році, українська армія прагнула мінімізувати втрати серед мирних жителів. В 0 годин 50 хвилин в двигун другого літака влучила ракета, випущена з переносного зенітно-ракетного комплексу. Іл-76 – великий і міцний літак. І в тому ж Афганістані подібні машини робили успішну посадку із більш серйозними ушкодженнями. Але використовуючи скорострільну зенітну гармату Зу-23, терористи добили літак, буквально розпилявши його в повітрі. Його уламки впали в 2 кілометрах від злітно-посадкової смуги аеропорту Луганська. Третій літак одразу отримав наказ про повернення на базу. Вранці до місця аварії вирушила група десантників з числа захисників аеропорту. Вони забрали тіла загиблих і знищили залишки вантажу, щоб він не дістався ворогу. Трохи пізніше на місце прибули і бойовики, але ні тіл, ні трофеїв вони не виявили. Згодом, коментуючи події, лідер терористів Болотов заявляв про перестрілку між десантниками, в ході якої нібито були вбиті солдати, які хотіли перейти на бік бойовиків. Мовляв, літак прямував в аеропорт для евакуації тіл загиблих у цій перестрілці солдат. Однак версія була настільки неймовірною, що її навіть не взялися розкручувати російські ЗМІ. Незабаром командування Збройних сил України за сприяння Міжнародного Червоного Хреста спромоглося домовитися про вивезення тіл загиблих. В обмін терористи отримали можливість забрати тіла своїх бійців. 14 червня в Києві біля посольства Російської Федерації відбулися масові заворушення. Люди, незадоволені анексією Криму та відкритою підтримкою Росією терористів на Донбасі, закидали будівлю посольства пляшками з фарбою і тухлими яйцями. Хтось навіть намагався пробратися на територію посольства і зірвати російський прапор. Вторгнення на територію посольства прирівнюється до порушення державного кордону і могло бути легко використано керівництвом Росії в якості приводу для введення військ. Але Андрій Дещиця, виконуючи обов'язки міністра закордонних справ України, вчасно прибув на місце і знайшов потрібні слова, аби заспокоїти обурену юрбу. А в зоні АТО тривали бої. Протягом дня 14 червня силами антитерористичної операції було звільнено 10 невеликих населених пунктів. Вдалося взяти під контроль 248 кілометрів державного кордону. Того ж дня у Маріуполі бойовики обстріляли колону Держприкордонслужби України. 5 українських прикордонників загинуло, ще 7 військовослужбовців отримали поранення. П'ятнадцятого червня українські військові звільнили місто Щастя. У боях особливо відзначився 24-й батальйон територіальної оборони «Айдар». Російський журналіст Ігор Корнелюк одразу ж звинуватив бійців батальйону у всіх смертних гріхах, приписуючи їм різні військові злочини. Ця особлива увага має свою причину. Підрозділ, що був укомплектований на добровільних засадах, мав високу мотивацію і діяв вкрай зухвало та ефективно. Російські пропагандисти працювали прямо з бойових порядків бойовиків, часто перебуваючи на території країни нелегально. На відміну від їхніх українських колег, вони видавали репортажі часто прямо з поля бою. Все це дозволяє створити ефект присутності і зацікавити глядача, надавши йому відкориговану версію подій. Однак близькість до передової має і деякі мінуси. 17 червня розгорнулися серйозні бої за селище Металіст у передмісті Луганська. Українська армія почала планомірне оточення міста, намагаючись змусити бойовиків його полишити. Під час зйомки чергового репортажу на блокпості терористів журналіст російського каналу «Вєсті» Корнелюк потрапив під мінометний обстріл і загинув. Слід зазначити, що в останньому репортажі російського пропагандиста на відео абсолютно чітко видно техніку без українських розпізнавальних знаків у вигляді білої смуги. Пізніше бойовики стверджували, що саме ці машини, плаваючі транспортери ПТС-2, вони нібито просто знайшли в одному з ангарів Луганська. І не одну, дві, а 34 одиниці та ще й у робочому стані. Так чи інакше, бої тривали.
позиційні в районі Слов'янська і Краматорська, маневрені в Луганській області, цифрові в сфері агітації та пропаганди. Зазнаючи втрат від дій української авіації, терористи просили допомоги в плані протиповітряної оборони у Росії. У складній ситуації опинилася частина протиповітряної оборони України, розташована біля Донецького аеропорту, згодом відома як позиція «Зеніт». 156-й Донецький зенітно-ракетний полк був одним із тих нечисленних підрозділів, який, незважаючи на своє географічне положення, так і не перейшов під контроль бойовиків. На озброєнні полку перебували комплекси ППО «Бук», здатні збивати будь-які літаки і вертольоти на висоті до 25 кілометрів. Попри те, що ще в березні вся боєздатна техніка полку була по тривозі виведена на адміністративний кордон з Кримом, бойовики очей від цієї частини не відводили. Адже отримавши хоча б один, навіть несправний комплекс у своє розпорядження, за вже відпрацьованою схемою бойовики змогли б отримати таке ж озброєння з Росії, і питання протиповітряної оборони було б вирішено. Зенітники залишилися вірними присязі і не здали ані позицій, ані техніки. 18 червня Збройні сили України втратили танк Т-64 в Станиці Луганській. Потрапивши в оточення бойовиків, машина була виведена з ладу. Щоб не здаватися ворогові, екіпаж підірвав себе всередині танка гранатою. Того ж дня в Донецьку вперше були зафіксовані два російських танка Т-72. Основа танкового парку України – Т-64. Ці машини можна легко візуально розрізняти між собою. У останніх опорні катки маленькі, а у Т-72 і його модифікацій – великі. 19 червня відбулися жорстокі бої в районі Червоного Лиману і Ямполя. Місто Червоний Лиман було звільнене ще 3 червня, і для угруповання терористів у Слов'янську виникла реальна небезпека залишитися без забезпечення. Бойовики залежали від поставок зброї та боєприпасів з Росії. Важливим елементом цієї дороги життя були мости через Сіверський Донець. А всі дороги, що ведуть до цих мостів, сходилися в районі міста Ямпіль. Важливість цієї ділянки була зрозуміла як лідеру бойовиків Гіркіну, так і українському командуванню. Терористи сконцентрували в цій зоні найдосвідченіших бійців. З української сторони також були вжиті усі можливі заходи. Однак, незважаючи на велику кількість задіяних сил і техніки, наступ видався дуже складним, бо весь бій відбувався фактично на лісовій дорозі. Українські військові втратили убитими 16 осіб. А зі спини одного пораненого солдата хірурги витягли 4 кулі калібром 9 мм від спеціального снайперського патрона СП-5. Такий патрон застосовується тільки у спеціальній гвинтівці ВСС «Гвинторіз». Ця гвинтівка перебуває на озброєнні спецпідрозділів Росії і у вільний продаж не надходить. Ціною багатьох життів Ямпіль було звільнено. Забезпечення терористів у Слов'янську погіршилось. Однак стало очевидно, що бойові дії в умовах щільної міської забудови – це найгірший варіант розвитку подій. Маючи на озброєнні ствольну і реактивну артилерію, і правильно її використовуючи, терористів знищувати нескладно. Грозний. Російська армія змогла взяти штурмом велике місто, незважаючи на самовіддані зусилля його захисників. Але місто було взяте під контроль ціною життів тисяч мирних жителів і шляхом тотального руйнування забудови. На відміну від армії Російської Федерації в Чечні, армія України перебувала на своїй території. Кожен зруйнований будинок – це будинок, який потім треба буде відновлювати. Кожен потерпілий мирний житель – це потерпілий громадянин України. Зайві руйнування не додають популярності ні армії, ні уряду, ні Україні в цілому. З іншого боку, російське керівництво тільки і чекало килимових бомбардувань як приводу для введення так званих миротворчих сил, для примусу до миру і подальшої окупації. Українські силовики дійсно прагнули навести порядок і відновити законність, при цьому не розбомбивши в пил міста і села. Саме тому, щоб показати свої наміри обманутому пропагандою населенню, 20 червня 2014 року президент Порошенко оголосив перше одностороннє припинення вогню.